Тут експерти почали говорити про те, що можуть забирати навіть квартири за неоплату субсидій. Вже забирають. Вже. От я якраз хотіла сказати, що вже в Луцьку був перший випадок, коли продали за аукціону квартиру, і заступник мера сказав про те, що це буде рухатися і далі. Всі, хто не заплатили і заборгували більше 10 тисяч гривень якраз за оплату енергопостачання, в них можуть продати за аукціону квартиру. Около 14, кажеться, потрібно рішення. Це абсолютно, ну ви розумієте, наскільки це абсолютно страшно для людей, і дійсно саме тому люди приходять в Київ, тому що вони вже не знають, де шукати правду. Це перше. Друге, я попрошу експерта не називати людей ідіотами, тих, хто не знає, як отримати субсидію. Тому що, повірте, є випадки, і ті, про які ви зазначили, і інші, коли я, як юрист, не знаю, як їм допомогти. Це бабусі, які не можуть отримати субсидії, не можуть навіть нормально написати цю заяву, у неї велика квартира залишилася, квартира оформлена на іншу людину. Тобто держава не спростила цей порядок так, щоб ви називали людей ідіотами для тих, хто не може це зробити. Ну, а третє, ви знаєте, у мене таке питання, от зараз говорили про кризу неплатежів, мені здається, що це не найгірше, що може статися. Я не є експертом з газу точно, але я знаю такі базові речі в економіці. Тобто люди 100% будуть отримувати чорну зарплату в конвертах, будуть декларувати мінімальну зарплату. Це буде означати, що? Але що це буде означати? Це буде означати, що держава не дотримає величезну кількість податків, що не буде достатньо грошей на виплату субсидій, що ми знову будемо просити гроші у МВФ. І це замкнуте коло буде продовжуватися. А МВФ, до речі, не вимагав підняття тарифів до 100%, як це зробив Гройсман. Тому от я відверто, я не можу відповісти на запитання, коли мене питають, чому Гройсман підняв до 100%, а не до 75%. І коли ми були в Америці делегацією, ви знаєте, американці мене питають, чому ж ви не використали оцей рік, тому що МВФ нам дав рік підняти до 100% на енергоефективність, на лічильники, на енергоефективну програму, на те, щоб люди платили за те, що вони споживають, а не за весь будинок і те, що вони втрачають. Чому ми не використали цей рік? Я відверто, як юрист, не розумію.